На вечірній прогулянці півторарічна дівчинка каталась на гойдалці. Після того, як няня зняла дитину звідти та почала плакати. І щоб заспокоїти малечу, жінка вирішила потрусити її ногами догори, розповідає директорка дитбудинку Ірина Штанцель. Тепловий удар. До симптомів відноситься відчуття загальної слабкості, біль в голові і запаморочення, прискорений пульс, блювота, температура, озноб або судоми. Незважаючи на спеку, ви перестали... В закладі знаходяться 63 вихованці, позбавлені батьківської опіки, з різними розумовими вадами, віком від народження до 4 років. За словами директорки, вихователька без нарікань працювала тут 4 роки. Вона успокоювала його, успокоювала, ребенок не мог успокоїтися. Вона заспокоювала дитину, заспокоювала. Вона не заспокоїлась. І тут няня робить оцей жест, коли опускає дитину, підіймає. Абсолютно незрозумілий жест ні нам, медичним працівникам, ні їй. Чому вона це зробила? На це питання вона відповідає. Я не знаю, як це відбулося і чому я так вчинила. Працює вона в нас 4 роки. Таких грубих ситуацій, тим паче по відношенню до дітей, з її сторони не було. Кріб'янку з її сторони не було. Няню відсторонили від роботи, розповів представник обласного департаменту охорони здоров'я Олексій Григорук. В закладі, за його словами, тривають внутрішні перевірки персоналу. Вона відсторонена від роботи, вона звільнена. А сам факт насильства і дій, які вони спричинили, передані в поліцію, в місцеву поліцію. Дівчинка не травмувалась. Правоохоронці не знайшли жодних слідів насильства чи погіршення стану її здоров'я. Про це розповіла речниця Кам'янського відділу поліції Олена Тимченко. Зараз триває перевірка. Коли поліцейські виїжджали, дитинка була оглянута. Дитині шкоди здоров'ю не було заподіяно. На даний час здійснюють перевірку ювенальні поліцейські. Вони будуть встановлювати всі обставини події. Юлія Безбородько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.